Беремо 4 соломини і одна за одним населяємо на проселяємо на нитку. Через голку і населяємо на нитку. Нас має вийти ось такий паровозик. Ми будемо сьогодні робити павуків. З чого? З соломи. Семирічна Вероніка на майстер-класі із соломоплетіння вперше. Говорить, цікавить, який буде результат. У нас майстер-клас соломоплетіння такої давньої техніки, яка побутувала саме ось на наших землях. Основний матеріал – це солома. Так, солома, так як ми землеробська країна, у нас цього матеріалу достатньої кількості. Робимо зараз різдвяного павука. Нитки, так, щоб зв'язати ці деталі, ножиці, звичайно, ну і голка, так, для того, щоб проселяти, з'єднувати деталі. Наразі ми вже проводимо другу зміну денного мистецького табору «Краєзнавча мандрівка». Перший табір у нас відбувся у липні місяці. Група була розрахована на першу зміну 10 дітей. Табір відвідують діти віком від 7 до 12 років. В основі програми – український фольклор, каже фольк-викладачка етнотабору Дарина Телюх. В принципі, тут все прикольно. Ми ходили в музеї, краєзнавчий, у нас урок співів, ми граємо в ігри і два перекуси і обід. Ми вивчаємо з дітьми пісні, традиції, якраз періоду календарно-обрядового циклу, і цикл якраз це припадає на жнива. Ми ось з дітьми вивчали жнивну колядку, це ще було саме притаманно у нас на Поділлі. Ми музикуємо на музичних інструментах, створюємо композиції, граємося в народні ігри, адаптовані до віку дітей, проводимо тематичні майстер-класи, саме про ті майстер-класи, які були притаманні самому регіону нашого Поділля. Соломоплетення – це вибійки, витинанки, також ляльки-мотанки ми робили з кукурудзення, і також ще будемо робити іграшку-коник. Як розповіла Дарина Телюх, мистецький табір – це спільний проєкт з художнім обласним музеєм, тому у плані таборування є тематичні екскурсії музеєм. Показати, що фольклор – це класно, що це традиція, яка жива, і її можна відтворювати і показувати просто трошки з іншим креативним підходом, але залишити основне ось це зерно, так, щоб діти пізнавали нашу традиційну культуру, тому що це, по-перше, своя ідентифікація, так, щоб все одно це зерно в дітях закладається, і щоб вони могли потім вільно сказати, що ми українці. За словами Дарини Телюх, у програмі таборування також планується краєзнавча мандрівка в межах Хмельниччини. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.